Героїзм і сміливість. Ми коли влітку були в Херсоні, в мене очі по 5 копійок були від тих людей. Син мій – це те, що дає просто сили далі жити. Ми стоїмо на березі, і ми стояли, і ми собі чітко усвідомлювали, що зараз на нас десь в присіл з нами можуть спостерігати. Я тричі була за цю війну на фронті. Суспільна свідомість. Якщо ти говориш українською, ти ковут, ти селюк. Ми могли втратити всю Україну. Мала бути десь навіть дещо насильна українізація. Єдине бажання. Путін помер. Або ні? Всі так раділи, коли Жириновський. Зробіть щось з Путіним і з цією скаженою країною. Уперше про особисте. Ми ведемо вікенд. І мені просто кажуть, вставай, виходь. Ми часто забуваємо контексту. Ох, таке враження, колеги, що ви всі христя. Тут є цікаві нюанси. Ти сказав тріця. Ми інформаційники, давайте все-таки якось займемося своєю роботою, правильною пропагандою. Звичайно. Все-таки допоможіть нам трошки грошима. Ще один рік повернення нашої землі, людських цінностей, української ідентичності. Ще один рік повернення воїнів до родин, полонених на батьківщину, переселенців додому. Попри усе, ми разом. Вечір, 31 грудня, Ukraine World News. Улюблені ведучі. Новий рік. Разом.